Ми всі живемо у світі, де слово «стрес» стало таким же звичайним, як і книга. Люди кожного дня відчувають багатий спектр емоцій, від позитивних до негативних. Це будує нашу свідомість, впливаючи далі на підсвідомість. І якщо психологічне здоров'я порушується, то може виникнути емоційне вигорання людини. Що це таке, як цього не допустити, знає наша колега Наталія Чинталян. Втомленість, виснаження та зайва тривожність – такі симптоми емоційного вигоряння. Чинників, які впливають на такий стан людини, може бути безліч. Від банального рівня стійкості до напруженої атмосфери чи особистому ставленні до себе. Таке відчуття, ніби всередині людини вимкнули світло. Порушення сну. Ну і як людина може себе почувати, коли не виспана, прокинеться вранці. Потім зниження такого от фізичного тонусу. Тобто немає сили щось робити. Синдром вигорання фактично можна порівняти зі станом депресії. Утім, психологи кажуть, це різні діагнози. Адже стан стресу, депресії – це психологічний розлад, який характеризується постійною нервозністю, апатією та потребує медикаментозного втручання. Поняття ж синдрому емоційного вигоряння має інші ознаки. Або хочу зробити щось якомога краще, але не з, знаєте, таким, кажуть, здоровим глуздом, а тим, що через економію сну, через те, що починає дуже багато працювати, дуже багато сил і зусиль витрачати, власне, не на те, щоб подбати про себе самого, а скоровує на те, що вона повинна зробити. Психологи вважають, що ознаки зміни психічного стану чи вигоряння людини мають корені ще з дитинства. Майже у всіх були батьки, які казали, що ти сидиш, візьми, що-небудь роби, хоч гупай палицею по батареї, все рівно, просто що-небудь роби, не сиди, роби що-небудь, бо ти молодець тільки, коли щось робиш. І це обмежувальне переконання, яке заважає нам жити, жити добре, щасливо і спокійно. Методів боротьби з емоційним виснаженням існує дуже багато. Головне – підібрати свій ключ до вирішення проблеми. Подивитися безпрекрасно своє життя. Що такого відбувається в моєму житті, що мені не подобається? Що такого я роблю, що не хочу робити? Малювання або танці, спорт, біг, плавання, контакти. Коли ми починаємо робити те, чого не робили раніше, відбувається ось таке, як перезавантаження. Також допомагають позбутися відчуття самотності та психологічного напруження обійми. Ми дізналися у українців, як же вони справляються з емоційними гойдалками. Туризм, подорожі. Ні, не знаю. Не відчував. Ну от останнє время, кстати, благодаря карантину, дуже допомагають прогулки просто на свіжому воздухі, тому що я люблю природу. Общення з друзями, з близькими. Купила собі картину рисувати по циферкам. Знайшлися ті, хто дуже любить природу. Ну, мене мама навчила, то есть, від дуба получаєш немножко сили. Вот. Якщо хтось розбирається, то у кожного є своє дерево. Вот. Но немножко постояти, сили появляются какие-то. І навіть люди зі специфічним гумором. Как боролась, нічого, уволилась, сижу дома. Психологи запевняють, якщо ви відчуваєте часті зміни настрою, страх, відсутність мотивації і незвичний підвищений цинізм, треба проговорити усі емоції. Можете це зробити з людиною, якій довіряєте, або ж звернутися до психолога-психотерапевта. Наталія Чинталян, Антон Кривобок. Ранок. Правда тут лайф. Ви знаєте, яка зброя в житті найсильніша? Найсильніша зброя – це правда, і правда тут, на нашому YouTube-каналі, і на який обов'язково потрібно підписатися. А ще є там така функція, як дзвіночок, який буде вам сповіщати, що вже для вас ми та наші журналісти підготували щось нове і дуже цікаве. We'll be right back.